добре чоловіки знають своїх дружин. Дружин? Ну, звичайно, дружина. Дружина – це як добре прочитана книга. Добре прочитана книга? Але деякі чоловіки цю добре прочитану книгу читають так неуважно, що навіть не знають, про що вона. Не може бути! Може! Про це дуже добре йдеться у відомій опереті Йоганна Штрауса «Летюча миш». Дует Розалінди та Генріха Азенштайна у виконанні Ірини Петрик США та Олександра Чупило Україна. Диригент Оксана Мадараш. Thank you.
зараз уже відома нам гостя з Азербайджану представить свою національну оперету. Арія Гюльчухриз, оперети Гаджубекова, Аршин Мал-Алан. Виконує Наргіз Керімова, Азербайджан. Диригент Володимир Кругльовський, Україна. Зустрічайтеся!